Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи «Тера». Воюємо на Харківському напрямку у складі 3-го армійського корпусу під командуванням Андрія Білецького. Ви на каналі «Тера Опс», де ми показуємо, як за допомогою безпілотних технологій Україна вже 4-й рік протидіє російській агресії. Сьогоднішня серія присвячена особливостям зимової логістики ворога та полюванню на неї за допомогою FPV-дронів. А наприкінці відео, як вишенка на торті, краще враження за допомогою нічних тепловізійних дронів, тому додивіться відео до кінця. І, друзі, перед тим, як розпочати, традиційно дякую всім тим, хто підтримує нас уже 4-й рік. Особлива вдячність спонсорам на YouTube і патронам на Patreon. А для тих, хто хоче долучитися, збираємо на FPV-дрони, збираємо на модифікацію цих дронів, щоб кожен дрон долітав до ворожої цілі. Ссылка на збір закріплена в описі до відео або за оцим QR-кодом. Також закликаю, ставайте нашими спонсорами на YouTube та патронами на Patreon. Для спонсорів і патронів ми випускаємо унікальний контент, який ви більше ніде не побачите. А якщо не маєте можливості задонатити, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, розповсюджуйте це відео. Для нас це теж велика підтримка. Друзі, ще раз дякую, поїхали. Здавалося б, 21 століття, дрони в небі, наземні роботизовані комплекси на землі. Китайські роботи роблять подвійне сальто, а російський солдат усе ще йде пішки багато кілометрів відкритим полем до своєї позиції. Взимку це виглядає особливо комічно і безперспективно. Власне, як і спроба протидіяти дрону, стріляючи по ньому з автомата. Летячи по добре видному на снігу сліду, пілот FPV знаходить другого туриста. Він зміг дотягнути до посадки і майже до укриття, але майже не враховується. Оскільки ціль була прикрита гілками, екіпаж «Гуркіт» проводить дорозвідку, підтверджує результат і летить шукати наступну ціль. Через великі втрати техніки за 4 роки марних спроб завоювати Україну, російська армія відчуває суттєвий дефіцит транспорту. А рухатися повільно в сучасній війні – це синонім слова бути анігільованим. Проте їх це не зупиняє. Цей непрошений гість чудово ілюструє ефективність камуфляжу взимку проти FPV. Перехід у режим ближнього бою теж не допомагає. А цей випадок демонструє весь смуток і безперспективність пішої логістики на великих відкритих ділянках. Здається, окупант усе розуміє і навіть не намагається тікати. До речі, ось вам наочна ілюстрація того, що робота з FPV потребує витримки, а не швидкості. Такі ось особливості зимової логістики ворога на нозі. Я не знаю, навіщо вони це роблять. Ефективність, ви бачите, дуже висока, де і в чому полягає план, теж не зовсім зрозуміло. Проте нас це, звичайно, влаштовує. І якщо хтось хоче побачити це все без блюру, без цензури, то переходьте на наш телеграм-канал «Тера Опс», там відео виходять завжди без цензури. Ну і, звичайно, якщо вам подобається те, що ви бачите, і ви хочете, щоб це продовжувалося ще в більших масштабах, донатьте за оцим QR-кодом. А в другій частині ми поговоримо про логістику за допомогою механізованих засобів. Мотоцикли та квадроцикли – фактично дешеві замінники бронетехніки і автівок. Звичайно, краще за коней та віслюків, яких, до речі, росіяни також активно використовують. Ставка робиться на малий габарит і низьку пріоритетність порівняно з бронею. Шансів насправді більше, ніж коли йдеш пішки. Один Іван уже відпочиває на природі, а ось другого немає. Знаходимо його в кущах.
Без мотоциклу далеко втекти не виходить. Останнім часом ворог почав використовувати мобільні засоби виявлення наших FPV. Тактика наступна. Дрон летить, паркуєш техніку і ховаєшся в посадку. У такому випадку розрахунок у першу чергу відпрацьовує транспорт, щоб перевести Івана із розряду механізованої піхоти в розряд пішохідної. А як ви вже бачили у цьому відео, на нозі далеко не втечеш. Їх знаходять. І навіть робота ворожого РЕБ не рятує від фіналу. На цього товариша мотоциклу не вистачило. І як пінгвін із відомої передачі про дику природу, з повним усвідомленням він іде у свою останню путь. Ну і ще один екзотичний засіб логістики. Забули тільки мотор причепити. Оператор працює повітряним підривом. Ці спроби виглядають доволі комічно і безперспективно, але сприймати їх як простого противника точно не варто. Останнім часом ворог усе більше використовує наземні роботизовані комплекси, доставляє ними боєприпаси, воду, продовольство. Зараз ці НРК згорять, і ворогу доведеться знову використовувати м'ясних роботів для цієї задачі. Уночі, до речі, їх видно навіть краще, ніж удень. Як і обіцяв наприкінці, кілька відбірних уражень тепловізійними FPV-дронами. На завершення відео Іван стає навколішки, замахується автоматом, наче бейсбольною биткою. Але який результат, я думаю, ви розумієте і самі. Друзі, я всім дякую, хто додивився до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. І нагадую, все те, що ви бачите на відео, це спільний результат. Наш результат разом з вами. З всіма тими, хто донатить, з всіма тими, хто пише коментарі, хто розповсюджує ці відео, всіма тими, хто в нас вірить. Ну і ще раз нагадаю, за цим QR-кодом можете задонатити, і таких результатів буде у нас більше. Відповідно, буде ближча перемога, я в неї особисто вірю, і коли вона настане, буде нашою з вами спільною. Слава Україні!